Дорожні смуги розділили. На набережні Заводські встановлюють колесо-відбійні бруси. Протяжність паркана – 5 кілометрів. Такий проєкт місто обійшовся у майже 20 мільйонів гривень. Що з цього вийшло, розкаже Юлія Звягінцева. Колесо-відбивний брус розділяє транспортну смугу та попереджає ДТП. В першу чергу паркан встановили на набережній Заводській, адже аварії тут не рідкість. Комунальники кажуть, працюють ненормовано, щодня проходять десятки метрів. Ну, щоб машини не вилітали на встречну полосу. Машина влетіла і йшла обратно на свою полосу, а так вона вилітає на встречку і лоб в лоб влітає в другу машину. Тут почва плоховата. Камня много, плохо йде стойка. Відбійного бруса на цій ділянці дороги ніколи не було. Комунальники працюють за новою технологією. Він монтується не при допомозі, як раніше сверлили яму, встановлювали стойку, її бетонували, а ми привлекли підрядну організацію, яка має в своєму розпорядженні малу і своєбойну техніку. Він ще бере частину на себе нагрузки, в результаті якої, якщо відбувається наїзд на нього, то, згідно розрахунку німецьких інженерів, він має бути встановлений під таким от небольшим наклоном. Завершити роботи планують до 5 вересня. Після подібні бруси обіцяють встановити на Запорізькому шосе. Юлія Звягінцева, Владислав Смичков. Деталі.